Сьогоднішнє засідання Фастівської комісії з питань регламенту та депутатської етики заповідалося непростим, бо на його розгляд виносилося два доволі резонансних питання. По-перше, депутати мали заслухати делегацію із Заріччя, яка прибула до Білого Дому, щоб висловити недовіру Андрію Корецькому, обраному до міськради за списками радикальної партії Ляшка. За словами скаржників, депутат зовсім не приділяє увагу округу, яким взявся опікуватися. Але той з такою оцінкою своєї роботи категорично не згоден. Це політичне переслідування, дуже просте. І це, скоріше всього, що відповідь на моє депутатське, на мій депутатський запит про недовіру першому заступнику міському голові, взагалі про її роботу в місті Фастові. Це така відповідь, підговорили депутат, підговорили комітет, підговорили голів вуличних комітетів, щоб саме зробити такі, не знаю, вкусити мене. Питання, яке значилося в порядку денному під номером 2, також не передбачало спокійного обговорення. Його ініціатором виступив депутат від самопомочі Роман Кудь. Він звернувся до профільної комісії з проханням дати оцінку діям фастівського голови, який, на його думку, занадто часто і необґрунтовано преміює своїх підлеглих, використовуючи для цього бюджетні кошти. Та ще й намагається перешкодити йому, як депутату, отримати з цього приводу вичерпну інформацію. Ви знаєте, що по 300% премії повиписувало собі керівництво. Вчора я сюди визивав поліцію, бо мені не давали цих документів. То мені на окрузі нічого не буде робитися, ви розумієте? Бо я лізу не туди, куди треба, вони мені кажуть. Засідання комісії вирішили провести в кабінеті секретаря міськради Наталії Датко. Керівники вуличних комітетів з мікрорайону Заріччя прибувають рівно о 10-й, яким і було призначено. Але для початку роботи не вистачає кворуму. Адже з 5 членів комісії присутні лише двоє. Її голова – радикал Іван Неживий та б'ютівець Ігор Кириченко. Ситуацію рятує представник третьої сили Андрій Снігур, який хоч із запізненням, та все ж таки долучається до своїх колег. Олег Нестеренко з опозиційного блоку та Ольга Бабенко з нових облич на засідання не з'являються зовсім. Голова Зарічанського комітету самоорганізації населення Лілія Холодніцька починає свій виступ зі звинувачень Андрія Корецького у цілковитій бездіяльності та небажанні виконувати тих зобов'язань, які він взяв на себе з власної волі. До мене звернулися голови вуличних комітетів, що роботи як такової, як потрібно людям, Корецький не виконує. Де принесли письмовий лист звернення, де ми збирали комітет, засідання комітету, і де вирішили дати недовіру депутату Корецькому. У заступника голови Зарічанського комітету з питань благоустрою Сергія Проніна до головного фастівського радикала претензій не менше. З вуличним освітленням не допомагає, дороги не латає і взагалі до потреб громади цілком байдужий. В даний момент у нас починає з Кригалівки і кінчає, ніхто не знає, хто такий Корецький. Навірно, один я знаю, і от наші сидячі. Ми йому взагалі не бачили на окрузі. Андрій Корецький мовчки вислуховує усі докори на свою адресу. Коли настає його черга відповідати, дістає стос паперів, на яких надруковані офіційні звернення. Він направляв їх на ім'я багатьох міських посадовців з проханням допомогти, але відповіді від них так і не дочекався. За словами депутата, дуже легко пояснити, чому виконавча влада не реагує на ці запити. Мовляв, таким чином його недруги зводять з ним особисті рахунки за небажання голосувати в унісон з промерською більшістю. Всі ці відповіді, от я їх маю пачку, вони ігноруються Фастівським виконавчим комітетом. І в тому числі ігноруються комунальними службами міста Фасту. Далі ви мене штовхаєте на корупційні схеми. Що значить корупційні схеми? Я повинен домовитися за лояльне голосування по тому чи іншому питанню, щоб мені на окрузі щось зробили. Вибачаюся, я в корупції не участвую. І в корупційних схемах участвувати не буду. За свого колегу заступається і б'ютівець Ігор Кириченко. Просить усіх присутніх не надто давати волю емоціям, а спробувати зрозуміти, що депутати місцевих рад працюють на добровільних засадах. І вимагати, аби вони власним коштом вирішували проблеми мікрорайонів, неправильно. І не вимагайте від нього бути медмеценатом, я вас дуже прошу. В нього є свої діти, вже наскільки я знаю, внуки. Йому є куди витрачати, я вибачаюсь, є кому витрачати кошти. Тому допомагайте у вирішенні ваших питань краще, ніж знаєте. Ви їх ніхто не знає, і я думаю, що він готовий буде з вами співпрацювати.
Єдиний захисник мера і його команди під час палких обговорень – член фракції «Нові обличчя» Сергій Бевза. Він звинувачує представників опозиції в тому, що свого часу вони не пристали на пропозицію міського голови і не проголосували за виділення кожному депутату по 50 тисяч гривень. А якби були підтримали це рішення, то зараз би не бідкались, що у них немає коштів для роботи в округах. Ви скажіть, коли міський голова запропонував кожному депутату по 50 тисяч, ось вам вже озвучили, чому ви відмовилися? Яка це корупційна схема? Ви б зараз би вам нічого б не було, ви б використовували свої кошти. Після довгих сперечань нарешті вдається ухвалити рішення, яке влаштовує обидві сторони конфлікту. Депутату Корецькому відводять певний термін, щоправда чітко не визначений, упродовж якого між ним та громадою Заріччя мають бути залагоджені усі конфлікти і встановлена конструктивна співпраця. У противному разі шукатимуть інших рішень. Утім, голова регламентної комісії Іван Неживий висловлює припущення, що рішення засідань ні на що не впливатимуть, якщо у місті і надалі існуватиме розподіл на лояльних до мера депутатів, яким надаються певні бюджетні преференції, і на тих, хто перебуває до Михайла Нетяжука в опозиції, а відтак не може розраховувати на прихильне ставлення з його боку. Я вже Бог знає, скільки написав депутатських звернень з проханням, то ту вулицю зробити, то ту зробити. Розписував навіть послідовність, що за чим треба зробити. Мені приходять традиційні відповіді, що така-то вулиця включена у план проведення робіт і буде зроблено до 2020 року, якщо будуть кошти. Наступне питання викликало дещо менший емоційний шквал, аніж попереднє, бо ж обговорювалося за відсутності представників виконавчого комітету. Його розгляд ініціював депутат від «Самопомочі» Роман Кудь. Він передав голові регламентної комісії заяву, який попросив розібратися, на якій підставі йому було відмовлено в доступі до журналу реєстрації, де містяться усі розпорядження міського голови. Депутат мав намір з'ясувати, хто з працівників апарату постійно одержує від мера фінансові винагороди і за які особливі заслуги. Згідно закону України про місцеве самоврядування в Україні, Керчини, стаття 49, пункт 10, написано, що депутат має право знайомитися з будь-якими офіційними документами, які зберігаються у відповідних органах місцевого самоврядування, та робити виписки копіювання цих документів. Зі слів Романа Кудя, керуюча справами міськвиконкому Леся Тхоржевська і перший заступник мера Олена Зикова заборонили йому ознайомитися з матеріалами внутрішнього діловодства, коли він хотів з'ясувати прізвище преміюваних працівників міськвиконкому і одержані ними суми. Леся Олександрівна після настійливих запросин секретаря міськради з'явилася на засідання комісії, але, загледівши камеру, одразу чкурнула геть. Що, з камерами? Так, я тоді відмовляюся, я не буду на камеру нічого абсолютно говорити. Взагалі, Наталія Івановна, я вам хочу повідомити, якщо в нас відбувається в приміщенні якісь зйомки, то керівник апарату повинен про це знати. На засідання комісії, і ми вирішуємо на засіданні комісії, проводить зйомку чи не проводить, і нам ще вказувати буде. Ну ось, як прийшов. Більш відкритою для діалогу виявилася перша заступниця міського голови Олена Зикова. Вона не приховувала, що нарахування премій кращим працівникам міськвиконкому стало усталеною практикою, але не вбачає в цьому нічого протиправного, бо ж, мовляв, матеріальне заохочення одержують лише ті особи, які заслужили на нього своєю сумлінною працею. Коли нам давали назнаки мілінія з преміями, то ми могли кому зняти, кому додати, наприклад. То якщо я бачила, що людина працює одна за трьох, то трошечки я надбавляла начальнику відділу, трошечки додавала премії. Скільки це в відсотках, я не готова сказати. Де хто я бачила, що працюють десь, може, не так відповідально, там я занижувала премії. Тобто, ну, тільки зі свого боку, як керівник, я могла це зробити. Член комісії з питань ЖКХ Оксана Войтина ані трохи не здивована такій закритості інформації у стінах виконавчого комітету. І у випадку зволікання з видачею необхідних відомостей радить одразу ж звертатися до прокуратури. Ви пам'ятаєте мій депутатський запит про перешкоджання роботі депутата? У нас у міській раді тут сплош і рядом. Це постійно. Воно йде оце порушення і не звертаємось ми просто в прокуратуру, хоча маємо на це право.
Утім, профільна комісія стосовно Тхоржевської та Зикової виносить рішення з доволі м'яким формулюванням, в якому, зокрема, їм обом вказується на неприпустимість перешкоджанню депутатській роботі. Але навряд чи такі профілактичні заходи матимуть належний ефект. Дуже сумнівно, що чиновники міськвиконкому негайно виправляться і перестануть приховувати від депутатів, як, власне, і від усієї фастівської громади, компрометуючу чи просто небажану для себе інформацію. Сергій Сіроманець, Богдан Сова, Достовірно.